33 громади з 91 в Одеській області є фінансово неспроможними. Про це заявила директор департаменту фінансів облдержадміністрації Марина Зінченко, підбиваючи підсумки децентралізації в регіоні. Чиновниця також зазначила, що на сьогодні лише 5% ОТГ мають фінансовий потенціал для розвитку. Окрім того, 22 громади демонструють те, що вони мають незабезпеченість навіть на такі видатки, як виплата заробітної плати та енергоносії. У департаменті фінансів кажуть, що вони вимушені вирівнювати таку ситуацію додатковою дотацією з державного бюджету, яка має тимчасовий характер. На розгляді Верховної Ради є законопроект номер 4664 про порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою. І ми запропонували, там передбачається, що в подальшому для укрупнення громад громади можуть об'єднуватись, дооб'єднуватись, роз'єднуватись, приєднуватись до інших громад. Ми запропонували, щоб теж було не тільки на добровільних засадах, а враховувалась фінансова спроможність громад, щоб ми прийшли до того, щоб найменша кількість громад була фінансова неспроможність.